До 8 років за ґратами може загрожувати Інстаграм коригувальникам ворожого вогню. Правоохоронці викрили 6 блогерів, які поширювали фотографії та відео роботи ППО під час масованої ракетної атаки на Київ вночі 16 травня. Про це повідомили в Службі безпеки України. Також у відомстві зазначили, що правоохоронці заблокували онлайн-камери, які засвітили роботу ППО. Більше про це та чому не можна знімкувати роботу ППО, будемо спілкуватися далі. На зв'язку з нами військовий експерт Українського інституту майбутнього, співробітник Служби безпеки України у 2004-2015 роках, консультант Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки та оборони Іван Ступак. Пане Іване, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Да, доброго ранку, студія. Вітаю вас і дякую, що запросили. Пане Іване, дуже раді вас бачити. Давайте обговоримо з вами, чому фіксація діяльності сил оборони фото чи відеокамерами заборонена, тому що розуміємо, що триває другий рік повномасштабної війни, і як пояснити українцям, що ось ця фіксація допомагає ворогу? Так, ну, по-перше, скажу от спочатку, що ті люди, які це знімають і викладають, а вони, мабуть, мають бажання хайпанути, да, викласти відео, там, щоб я переглянув там 100-500 тисяч людей, там лайки, репости, ну просто хайп зробити. Скажу так, що на цьому хайп не зробиш. Це вже не має такої цінності, да, що всі, вау, ракета полетіла, ось система ППО працює. Це вже все, всі побачили, це вже ну, скажімо, не якийсь там ексклюзив, це по-перше. По-друге, коли ви викладаєте такі речі, для росіян взагалі не є важким моментом з'ясувати, де саме була проведена така зйомка цієї місцеві, ну, з якої самої точки, яку саме місцевість знімала ця камера або цей блогер. Вони роблять тріангуляцію, тобто з деяких точок вони по навіть окремих будинках, здавалося б, ну стоїть багатоповерхівка, ну що такого? А вони можуть ідентифікувати по місцевості, звідки була зйомка, що було в кадрі приблизно, де там, наприклад, щось вибухнуло, ага, там щось влучило туди. По карті, по мапі подивитися, куди влетіло, що там знаходиться. Якщо є вистріли з цього місця систем протиповітряної оборони, то можна з'ясувати навіть не просто плюс-мінус район або квартал, а навіть, можливо, там з точністю до, не знаю, декількох десятків метрів, щоб наступного разу влучити вже саме туди, знищивши систему протиповітряної оборони, ну, в даному конкретному випадку. Пане Іване, ну, на вашу думку, як можна боротися з цим явищем, навіть, напевно, явищем фіксації українцями роботи ППО, і як Служба безпеки України з вашого досвіду працює з такими людьми? Ну, давайте так. Ну, по-перше, в Києві спрацювало дійсно там протягом 24 годин, вимкнули ці камери, які фіксують просто панораму міста. Нашу воно нужна панорама міста знімати, там немає ні пересувань, нічого, але вночі, коли відбуваються прильоти, дійсно це має цікавість для росіян. Заблокували весь контент, який вони знімали собі. І ну, можливо, недоречно так казати, але взяли собі тактику кадирівців. Коли, ізвинісь, да, от затримали всіх цих блогерів і змусили їх навіть на камеру записати відео, там, що вони вибачаються за свої дії, більше такого вчиняти не будуть. Тобто це дуже такий, знаєте, превентивний захід, да, така велика профілактика для багатьох тих, хто, можливо, ще не зрозумів або мав бажання відпрацювати, ну, вірніше, похайпити, а по-друге, якщо такі люди, так, які продовжують знімати, викладати, вони будуть затримуватися, то їх телефони, вміст їх телефонів, ноутбуків буде перевірятися. Якщо там буде знайдено контент на кшталт, там, да, Русь матушка прийді, Путін там класний чувак, то в них будуть, ну, проблеми більше, ніж просто вибачитися на камеру, їх чекає кримінальна відповідальність. Так, там окрема справа, що до суду вже дійде, що пройде через суд, але проблеми у людини 100% будуть. Пане Іване, на вашу думку, ось те, що відео зняли блогери, де вибачилися, що зробили ось такі дії, чи це допоможе, чи дійсно треба більш такі сильніші, потужніші заходи проводити, аби попередити в майбутньому і не було у них наступників? Ну, дивіться, це дійсно такий превентивний захід. Тобто вони вибачилися, показали це, ну, прес-служба СБУ показала
там це відео публікували, реліз зробили. Ваші колеги-журналісти з інших видань це репостнули, там теж розтережували. Тобто вся Україна побачила. Да? Так, ці обличчя цих блогерів були заблюрені, заретушовані, але ну, всі, хто в цій темі, вони розуміють, ага, це там це той, це та, це той, це та. І для цих людей це було дуже принизливо, що вони просто там, вони ж відомі такі поважні блогерські середі люди, їх змусили вибачатись. Я думаю, що це спрацює. Якщо не дійде, то ну, будуть інші заходи кримінального характеру. Вводити окрему відповідальність за це кримінальну, за зйомку, ну, я не думаю, що це доречним є поки що на даному етапі. Ну і, пане Іване, ще хочеться в цьому контексті дізнатися у вас таке. Доводиться часто натрапляти на термін «спляча агентура». Чи можна нам пояснити, що це таке? Ой, дивіться, це дуже просто. Агентура активна, хто це? Люди, які працюють, ну, час, по термінології, які працюють на Російську Федерацію, сидять в Україні, сидять, не знаю, в Рівному, в Києві, в Одесі, він там працює, там, не знаю, водієм маршрутки, таксістом. Це для росіян, це ось найбільш такі привабливі професії, оскільки дозволяє людям переміщатися по місту постійно, регулярно. Ну і решта. І вони постійно щось там передають, да, там росіянам. От, там, і проїжджав там по вулиці, там, не знаю, там, там 105 жовтня, да, побачив український блокпост і 5 військових. Він постійно передає. А спляче – це ті, хто вони працюють на Росію, але поки що не виконували от під час цієї широкомасштабної війни жодного завдання, оскільки на них ще або не виходили, вони знають, що працюють на росіян, вони там давали певні зобов'язання, погоджувалися, але на них не виходять, завдання не дають, або на них вийшли і сказали, чекайте моменту, ми там на вас вийдемо, да? Там, там певний час ви отримаєте повідомлення якесь там зашифроване в месенджері від невідомого номера, це буде означати, що вам треба буде зателефонувати там за якимось номером, за раніше вам переданим якимось, і там поспілкуватися з людиною. Або до вас підійде на вулиці людина, назве пароль, і ви почнете далі спілкуватися. Тобто людина поки що в неактивному стані. А чим, на вашу думку, керуються ці люди? Це лише бажання якесь заробити, чи це ідеологічні переконання? Що це, на вашу думку? В комплексі. От раніше було багато людей, які працювали на Росію. У них єдине бажання було до війни, до там, цієї 22-го року. Бажання заробити, оскільки росіяни платили гроші просто отвольного, да, там, там, за будь-яку там діяльність, напиши якийсь там буклетик, на тобі там долари, да, там, ну, гроші, проведи якусь конференцію, що там Україна – це не Європа, це от, іще грошей отримає. І люди на цьому заробляли. Вони були, ну, якби, не ідеологічно з Росією частково, але от, як варіант для заробляння грошей, дуже класний. І я знаю такі приклади, коли було вторгнення, ну, почалося вторгнення, і багато з цих людей, вони просто відвернулися від Росії, вони прямо сказали, що ні-ні-ні, секундочку, я от тільки гроші, а ось оце, що ви робите, ні, взагалі, все, закрили тему. Є, які підтримують просто ідеологічно. Для них ось Україна – це частина радянського всесвіту, що як ми самостійно не зможемо, велика страна, діди воювали, це діди на палках. Це здебільшого покоління 60+. Це вони в собі носять, звичайно, цю ідею. Ну і є ті, хто просто… Росія – це набагато сильніше, ніж Україна. Ми теж самостійно не впораємося, НАТО – ворог, масони, там, не знаю, ілюмінати, ці всі заколоти, вони в це вірять. Ну, різні є підґрунтя співпраці з Росією. Пане Іване, ще одне питання. Останнім часом у нас почастішали повітряні тривоги. І ось минулого разу, коли відбувся ракетний обстріл Києва, ми говорили про те, що дуже багато різних типів ракет саме по українській столиці випустили росіяни. Чому вони змінили цю тактику ракетних обстрілів? Яку мету перед собою ставлять? На що розраховують, на вашу думку? Я кажу, сьогодні в Києві теж було не сильно спокійно, з третьої десь до шостої години, ну так неприємно було, нормально. Дивіться, вони постійно адаптуються, будь-яка тактика, вона має, ну,
вірніше, є необхідність її адаптування, оскільки ворог адаптувався, ну, ми для них ворог, ми вже навчилися збивати, вони змушені змінювати інтенсивність, масштаб цих повітряних атак. Ну, головна мета – це, по-перше, що? Це знесилити ППО, щоб ми відстріляли от все просто до залізяки, не було чим стріляти. А потім їй буде набагато простіше влучати в склади, центри прийняття рішень, як вони це називають, логістичні хаби, залізничну дорогу, підстанції. І головна мета зараз, от на даному етапі, це зірвати цю українську весняну посівну кампанію, цей контрнаступ, який ми так очікуємо. Вони теж намагаються винести наші склади. Десь їм вдається, на жаль, от, в одному західному регіоні, да, влучили великий склад, відео було. Я розумію, що це там, ну, не сильно зупинить контрнаступ, але, скажімо так, ну, трішечки відтермінує. Пане Іване, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашої розмови. Дякуємо вам за вашу аналітику і інформацію. Це був Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього та співробітник Служби безпеки України у 2004-2015 роках.